Перша перемога у цьому році. Рівненський кардинал з рахунком 5-1 переміг епіцентр «Авангард» з Одеси. Вже на першій хвилині рівняни рішуче налаштувалися на перемогу. Відтак перший м'яч наша команда забила вже на 32-й секунді гри. Ласович, передача на Форонюка, Мануйленко пробиває, забиває, це Мануйленко на 31-й секунді гри. Не забарилися рівняни із другим голом. Вже за декілька хвилин Максим Мануйленко зробив дубль. Власовича Мануйленко. Мануйленко пробиває, забиває! Дубль робить Максим Мануйленко за 15 хвилин 58 секунд. Після цього атакувальний порив команди Сергія Піддубного не згас. Рівняни продовжили атакувати і забили втретє. Михайло Волянюк був першим на добуванні і майстерно відправив м'яч у сітку. 3-0. В першому таймі рівняни могли і пропустити. Сергій Піддубний підстрахував команду на лінії воріт після виходу Євгена Свиридова віч на віч із голкіпером. А одразу після відпочинку одесити все ж забили. Мірошник, передача, і рахунок стає 1-3. Після цього гра дещо заспокоїлася. Втім, особливих шансів скоротити відставання у епіцентра не було. Натомість вже наприкінці матчу кардинал Рівна знову завівся і змусив суперників помилятися. Михайло Волянюк у простій ситуації обікрав гравця гостей, втік на побачення із голкіпером і не залишив тому жодного шансу. 4-1. Видно було, що це гра як плей-офф на виліт. Тобто настроїлись, нав'язали боротьбу, старались там іти по плану нашому, якому ми планували. І десь на 50%, 60% може і вдалося, да? Але все одно були помилки, які треба розбирати. Ще хвилина і гості залишаються в меншості. Одесити прогавили контратаку, Олексій Бондаренко був вимушений вхилити на Волянюку. Пряма червона картка. Господарі дуже швидко реалізували чисельну перевагу. Завершили індивідуальні ошибки, із цього такий результат. Не могу сказать, что где-то мы проиграли в самоотдаче, но индивидуальные ошибки конкретных игроков привели к тому, что результат такой. Наступну гру кардинал Рівна проведе в Одесі 20 січня. Суперником рівнян знову буде епіцентр «Авангард». Юлія Павленко, Євген Морончук. Новини Рівного.